Підписання меморандуму між обласною радою та делегацією американського штату Юта відбулося у Хмельницькому. Слава народу Сполучених Штатів Америки! Слава Україні! У вересні 2022-го під час візиту голови обласної ради в штат Юта вдалося досягти домовленості про співпрацю. Це було у вигляді необхідної фінансової допомоги, медикаментів, розхідного матеріалу, фінансової допомоги у вигляді продуктових наборів і для великої кількості внутрішньопереміщених осіб, які отримали прихисток в нашій області. Штат Юта має найбільшу кількість гуманітарних проєктів в Америці і підтримує Хмельниччину з початку повномасштабної війни. Ми в Хмельницькій області, у нас стало представництво серпневої місії, і за останній рік ми надали допомоги на більше ніж на 18 мільйонів доларів. Окрім того, що ми працюємо над тим, до гуманітарної допомоги в області в Україні, для нас є також важливим, налагодились економічні зв'язки і інвестиції в області, так і в Україну, і з цим причиною стало приїзд торгової делегації сюди. Своєю місією представники американської спільноти вважають також економічний розвиток України та області. Наразі вони готові інвестувати, зокрема, в будівництво модульних будинків для переселенців. Керівник IT-компанії Оуен Фуллер допомагає українцям із працевлаштуванням. Ми знаємо, наскільки талановиті українці, і ми багато працювали вже в IT-секторі з ними. Для нас це така велика привілея. Ми задоволені від того, що матимемо можливість познайомитися ще з більшими стартапами, які є тут, з вашими талановитими людьми, будучи тут на території України. Нині представники американської делегації ознайомилися із роботою Центру видачі гуманітарної допомоги і завітали у комунальні лікувальні заклади. Допомога від штату Юта, яка надійшла тільки остання, це близько 2 мільйонів євро, це вживане медичне обладнання, яке було передано на заклади охорони здоров'я Хмельницької області. Насправді постійно намагаються чимось допомагати, і сьогодні так само в ході дискусії запевнили про те, що вони зробили, це не все. Вони ще будуть допомагати аж до перемоги України в цій війні над агресором. Благодійний фонд «Волонтери Поділля» теж досить довгий час працює разом з цією організацією. Благодійну допомогу переселенцям, вихованцям, сиротинців та малозабезпеченим мешканцям області надаватимуть і надалі, запевнили представники американської делегації. Що Юта стоїть поруч з Україною. Для мене велика честь бути тут. Бути поряд з нацією, стояти разом за свободу і суверенність. Цього тижня американська делегація планує зустрічі з представниками уряду, компанії «Нафтогаз України» та хмельницькими підприємцями у Києві. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.